The Be Happy CDs. Отже, ми продовжуємо з циклом наших лекцій «Як бути щасливим». But I will add one more text written by one great master 1,000 years ago. Але я хочу додати ще один текст, який був написаний приблизно десь 1000 років тому одним із наших вчителів. And that text is about how to remove the delusion which causes the suffering, anxiety, duality, and a conflict. І це текст про те, як видалити певну ілюзію думок, які спричиняють негативне мислення, жаління та певний конфлікт. So I don't know how serious you all are to learn that. Але я не знаю, наскільки серйозно ви налаштовані для того, щоб освоїти це. Or you want to just keep your hatred, envy, and the jealousy in you. That is your choice. Вам вирішувати, чи накопичувати у собі негативні емоції, чи йти і рухатися далі, але треба скинути ці емоції, позбавитися. So the goal of the Eastern wisdom is to find the real self. Отже, головна ідея школи східної мудрості – це що знайти себе істинного. And that real self is of the nature of permanent peace, happiness, love, truth, and wisdom. І оце наше істинне я, воно складається з природного відчуття гармонії і збалансованості. And we cannot realize that real self just by listening. You listen and intellectually you understand, and after that you don't practice. So it doesn't work that way. Отже, ми не можемо уявити дійсного самого себе, лише слухаючи, а нічого для цього не роблячи. Отже, щоб дійсно знайти себе внутрішнього, нам потрібно не лише слухати, але ще робити, докладати певних знань до всього цього процесу. It is a journey. It is a journey. Journey means that you listen and learn, then every day you contemplate and reflect, every day you practice, and you apply that principles in your daily life, and you are ready to change your behavior and attitude. Отже, це є певного роду подорож, через яку ви пізнаєте самих себе. Це подорож до реального, до внутрішнього себе, і впродовж цієї подорожі ми набуваємо лише позитивних емоцій, ми цього дізнаємося, і ми намагаємося бороти негативні емоції. So just as a part-time, spare time, you attend the session, and then you say, okay, beer guy is good, but you don't change. It will not work that way. Воно не буде працювати таким чином, якщо ми будемо дивитися на нашу роботу під час сесії, під час медитації, як те, що ми робимо в свій вільний час, і лише через те, що у нас є вільний час, ми відвідуємо наші медитації. Це так не працює. Sometimes people talk to me that they are changing, but in their personal life they are not changing. Іноді люди мені кажуть, що вони дійсно змінюються, але у своєму приватному житті вони не змінюються. And it is a hypocrisy. І це лицемірство. Hypocrisy does not work in Eastern wisdom. Лицемірство не працює у школі східної мудрості. So we have to bridge the gap between the intellectual understanding
and experiential wisdom. Отже, ми повинні осознати, що є певна відстань між інтелектуальним розумінням та певним досвідом. Те, як ми аналізуємо застосування знань у нашому житті, що є певним досвідом цих знань. So if we are serious to bring about a total change in our life, then obviously it makes sense. І якщо ми налаштовані на те, щоб повністю змінити наше життя на всіх фронтах, то дійсно це має певне значення. It is like any scientist who does a research in his laboratory and ultimately he comes out with a result. Це подібно тому, як науковець робить певне якесь дослідження, він досить таки довго працює в своїй лабораторії і потім виходить вже з цього дослідження з певним результатом. Eastern wisdom aims at research of the self. Why I am stressed? Is there any reason? How to get out of this stress, for example? What is the cause of the stress? Is it the world outside or only me which is responsible for it? So we need a daring approach. Отже, коли ми стаємо на шлях пізнання самих себе і ідемо шляхом, який нам диктує школа східної мудрості, ми задаємо питання, чому я знервований, чому я себе так почуваю, яка причина мого негативного ставлення. Тобто це йде певне дослідження, і в центр цього дослідження ми ставимо або наш внутрішній стан, або нас самих себе, і намагаємося знайти відповіді на це питання. And if we're not daring, we are not clear, we are not ready to bring about a change by purifying the mind, nothing can be achieved. І якщо ми дійсно не налаштовані працювати над собою, ніщо не може бути досягнуто, жодного результату. You reacted to someone and you blame someone that guy is wrong and that guy is very, very, very bad. We have not to see that the guy is bad or good. We have to see how my mind is working, which has created hatred, reaction. That needs to be changed inside my head. Отже, коли ми аналізуємо свою поведінку, ми бачимо, що ми можемо злитися на когось, виказувати свої негативні емоції і звинувачувати людину, на яку ми розізлилися. Але результатом повинно бути не те, що ми злимося на когось, а ми повинні розуміти, що у нас відбувається в голові, що провокує ці негативні емоції. І ось ця робота над собою, цей аналіз, буде певний шлях змін. So, what Eastern wisdom does, it does not fight with the person outside or a situation outside. It wants to recover, it wants to find out how come the hatred and the reaction entered into my mind and how to remove it. Отже, що нам радить школа східної мудрості, це не боротися з людиною поза межами нас, тобто із зовнішнього світу, а зрозуміти, як відбувається так, що ми допускаємо ненависть у наш мозок, і що ця ненависть вибудовує певні зв'язки. If you hate and react to someone, that hatred and reaction is now accumulated in your mind. It will be used against someone. It may be used against me. Отже, якщо ми негативно ставимося до когось і відчуваємо ненависть, вона в нас накопичується у мозку і може бути використана проти когось або проти, не обов'язково проти тієї ж самої людини, або проти взагалі людей. Are you understanding?
Чи ви це розумієте? So Eastern wisdom perceives that I am responsible for my problem and I am responsible for my happiness. Отже, що нас вчить школа східної мудрості, це те, що я відповідальний за мої проблеми, і я відповідальний за те, що я відчуваю за ті речі, які відбуваються в моїй голові. Higher seeker, a great student of the Eastern wisdom, the moment he or she reacted, become upset and angry, he goes to the home, he contemplates and reflects, and he wants to remove the hatred and reaction from his mind. Отже, я пошукач, я студент школи східної мудрості, який діє наступним чином. Коли б не сталася певна ситуація, яка провокує мою негативну емоцію, негативну енергію, те, що я роблю, це мені потрібно і прийти додому, розглянути цю ситуацію, роздивитися і зробити все можливе, щоб видалити ненависть з моєї голови. He or she doesn't stop talking to that person, but he or she is ready to move with the humility to change his behavior and attitude. Ця людина, це може бути він чи вона, не перестають розмовляти та спілкуватися з людиною, через яку у неї виникли в голові ці негативні емоції, а навпаки шукає шлях, як подолати цю проблему, але без приниження. I don't know how many of you are ready, or you still keep blaming, complaining and reacting. Я не знаю, скільки з вас готові стати на шлях змін, чи ви далі продовжуєте відчувати негативну емоцію стосовно когось, жалітися. As a student of Eastern wisdom, you always move with a humility, respect, honor, peace and happiness, even if your partner is not. Отже, як студент східної мудрості, ви завжди повинні рухатися вперед, і головним акцентом у нас повинна бути гуманність і позитивні емоції, а не щось негативне. Are you understanding? Чи ви це розумієте? Out of impulses, maybe instinctive, because of your habit, because of the situation in your family, you may have reacted. You may be angry, you have blamed someone, but you are ready to change. As a student of the Eastern wisdom, you want to get rid of that blame, complaint in your head. If it is not, you're not a student of Eastern wisdom. Через імпульсивну реакцію ми можемо посваритися з кимось, навіть з членами нашої родини. Ми можемо імпульсивно наговорити дуже багато негативної інформації, але все ж таки ми не повинні зупинятися, ми повинні йти далі і бути налаштовані на шлях спілкування для того, щоб подолати ці проблеми. Якщо у вас інші думки, то ви не є студентом школи східної мудрості. You have been telling me I have changed a lot. I appreciate it. You have changed a lot. But how many of you have really rebuilt your relationship with whom you have reacted? You were angry and upset. Ви мені кажете, що ви дійсно змінюєтесь, я дуже радий за це, але розкажіть мені, скільки з вас дійсно перебудували свої стосунки з тими людьми, з якими у вас виникали проблеми? Simply saying I have changed and you hated someone and that guy or a girl comes in front of you and everything changes in you. That is not a change. Отже, говорячи те, що ви змінилися і змінюєтесь, треба розуміти певні дії.
Якщо перед вами виникає та людина, яка може провокувати появу у вас негативних емоцій, і ви повністю міняєтеся в очах, це не зміна, не та зміна, про яку я говорю. You remove all the chances in your life to react and blame others, angry over others, but you are always moving with the humility to rebuild your relationship because you are a seeker of the real self. Так, дійсно, ми реагуємо певним чином на певні негативні емоції, які на людей, які можуть у нас провокувати негативні емоції. Але при цьому ми повинні бути налаштовані стати на шлях змін і налаштовані на шлях подолання конфлікту. І тоді ми дійсно будемо студентами школи східної мудрості. So this journey of the Eastern Wisdom does not go by our ego. It goes by the highest principles of life. Ця подорож до пізнання самого себе не йде шляхом нашого его, а йде шляхом високих принципів пізнання себе. We need to cultivate forgiveness. We need to cultivate the humility in our life. We need to remove our egoistic tendencies. Then only we can succeed in meditation. Otherwise, anyone can succeed in meditation. Just close your eyes and relax. Отже, ми повинні розвивати у собі здатність пробачати, здатність відчувати позитивні емоції до інших людей і бути людяними один до одного. В іншому разі наш процес медитації буде подібний до чогось такого, що ми дійсно робимо лише у вільний час, ми розслабляємося і все. А ніяких змін відбуватися не буде. If meditation is only relaxation and calmness, then take the drugs, take your sleeping pills, you'll be relaxed. Якщо медитація для вас це лише спосіб розслабитися, тоді ви можете просто прийняти певні ліки або снадійне і розслабитися. Once you wake up, your behavior does not change after taking the pills. But if we use the meditation just to relax and calm and do not change our behavior, responses and attitude in our life, then we have not achieved anything. Наша поведінка не буде змінюватися після того, як ми прокинемося після ліків або снадійного. Але нам потрібно дійсно досягнути цього. Наша головна мета – це зміна поведінки, а не просто розслаблення. Тому якщо ми застосовуємо певні знання, то дійсно ми повинні здобувати певні результати в нашому житті. Are you understanding? Чи ви це розумієте? See one example, you fought with someone today and then you go back home. You are a student of Eastern Wisdom. So you start thinking that what made me fight with this person? Should I have avoided this fight and getting angry? What steps I should take so that I can pacify my anger and reaction and will start communicating with the same person again. Подивіться на такий приклад. Уявіть собі, що ви сьогодні з кимось були у конфлікті, ви дуже, скажімо так, суворо, активно вирішували якусь певне питання. Коли ви приходите додому, якщо ви є студентом школи східної мудрості, ви обдумуєте цю ситуацію і ставите себе питання, а чи дійсно мені потрібно було злитися і проявляти гнів і вступати у конфліктну ситуацію з цією особою? Що я можу зробити, щоб далі продовжувати розмовляти з ним або з нею, але вже не у стані гніву? What worldly people
do. Once they fight, they become angry, they react, they return to their home, and their mind is constantly thinking against that person. You disturb your sleep, you enter into your anxiety, the next day you wake up and you are ready to fight again. Отже, що відбувається дійсно з людиною? Людина приходить додому, людина обмірковується, вона намагається визначити певні причини, що до цього призвело. Вона не може розслабитися, вона далі знаходиться у стані стресу, ось погано спить, постійно думає про свого опонента, прокидається, і знову вона готова боротися. And you are already, anger and upset is already within you. The next day you wake up in the morning, you are ready to fight with your relations, with your father, your son, your friends, and ultimately you enter into hell. It is your responsibility. Отже, коли людина прокидається у стані злоби, вона накопичується злість і готова вже її поширювати не лише проти тої людини, яка спричинила появу цих емоцій, а проти тих людей, з якими ця людина живе, і іншим чином кажучи, вона просто накопичує в собі злобу. Are you understanding? Say yes. Чи ви це розумієте? Скажіть так, якщо так. Not a big deal saying yes, you know. To bring about a change takes time. Так, це невеликий труд сказати так, але це потребує дуже багато часу та роботи, щоб досягти певних змін. There is one I that is made up of ego, that depends on the body, mind complex, society, relationship. It is based on selfishness. Отже, і на чому будується наше его у зв'язках із суспільством, з іншими людьми, воно будується на егоїстичності. And the life of a seeker and a student of the Eastern Wisdom is based on selflessness. І життя студента школи східної мудрості, воно базується на тому, що він не думає, він не ставить себе в центр своїх міркувань. You may say, I'm not selfish, but you are ready to fight. You have a hatred, you have anxiety, you have a reaction, you have strong likes and dislikes. They are the characteristics of the ego. Ви можете сказати, що ви не егоїст, але коли ви проаналізуєте себе, ви побачите, що ви готові сперечатися, ви готові боротися далі, ви готові відстоювати свої права. Все це показує, що є основами побудови нашого его. And that ego is the false self. А це его – це неправдиве я. And we want to know the real self. А ми хочемо дізнатися наше реальне, дійсне я. The two cannot coexist. Але ці два поняття, вони не можуть існувати разом. So by hypocrisy, if I want to keep my false I and I want to find out real self, not possible at all. Як кажуть багато людей, що я дійсно хочу тримати оце хибне враження про себе, але і не хочу його позбавлятися, але при цьому я хочу піти шляхом пізнання самого себе. That false I gives you a hope, gives you an imagined peace and happiness, but ultimately you are ready to lower your consciousness down. It changes your behavior in a negative way, and that negative behavior and attitude causes anxiety, duality, conflict, problems in your life. You create an unfavorable situation in your life. Отже, з першого погляду здається, що ця купа, що наш погляд і наше неправдиве я, воно дає нам дуже велику силу і робить нас досить могутніми. Ми відчуваємо себе правими в певній ситуації, але
подальшому житті воно робить нас, вибудовує хибний шлях, тим чином, що спонукає, провокує негативну поведінку не лише, наприклад, з певними людьми, а у побудові стосунків в подальшому з різними людьми. І це занижує нашу дійсну, наше дійсне осознання нашого життя і провокує постійно негативну поведінку у житті, і це складає, створює небажану ситуацію для нас. False I says the world is responsible for my problem. The world is responsible for my peace and happiness. So that selfishness creates a distance between you and the entire world outside, and we start living in delusion. Отже, що демонструє, яку думку демонструє це хибне я? Це те, що навколишній світ відповідальний за мене, за мої проблеми. А це досить такий яскравий приклад егоїстичності, що створює певну відстань між світом і нами, між дійсним розумінням нашого світу і нами як людини, тому що ми негативно змінюємося. The Eastern wisdom works like mathematics, 2 plus 2, 4. Школа східної мудрості, вона працює як, принципи її дуже прості, як математики, що 2 плюс 2 буде 4. So when I say A plus 2 is equal to 4, what is the value of A? Якщо я кажу, що А плюс 2 дорівнює 4, яка ж буде дійсна цифра, що відповідає А? And that demands working on my mind, my emotions, my feeling, my behavior, my attitude. It has nothing to do with others. І це вимагає роботи над своїм сприйняттям світу, над своїм мозоком, над своїм внутрішнім світом. Це не вимагає роботи інших людей, а лише моєї роботи. Now see that, we all are real self of the nature of peace and happiness. Ну, дійсно, якщо ми подивимося, ми дійсно є всі реальні люди через природу нашого створення. That real self is like a sugar in the candy, the sugar in the lemon water, sugar in the desert, the sugar in the tea and the coffee. It is hidden. І це реальне відчуття себе, реальні ми, воно подібно до цукру, який знаходиться у цукерці, у солодкій мінеральній воді, у каві. Тобто цей цукор є, але він схований. So we have a systematic process, the method, the steps and the practices to find that sugar, that real self in me. І у нас є систематичні підходи і практики, щоб дістатися до цього внутрішнього схованого я. So there are 3 problems that blocking us to realize the real self. Але існує 3 проблеми, які блокують дійсний пошук, блокують пошук реального себе. One problem is known as the impurities of the mind. Перша проблема – це нечистота нашого мозку. Impurities that I discussed, that I get easily into anxiety, I react easily, I have a big ego. They are the impurities of the mind. Отже, нечистота, або відсутність чистоти мозку – це те, коли ми досить таки швидко починаємо реагувати на якусь інформацію, виражати негативну емоцію або жалітися. Second problem is the distraction. My mind is fully saturated with lot of thoughts and feeling.
seeking pleasure from the world outside. Отже, друга проблема – це те, що мій мозок постійно, в моєму мозку постійно перебуває дуже багато думок, які провокуються мною ж самою, але вони також пов'язані з оточуючим середовищем. Third problem is the ignorance. Третя проблема – це незнання. And ignorance means I know that I do not know the real self. І це означає, що я знаю, що я насправді не знаю себе справжнього. It is just like a child of 2 or 5 years old. They love candy because it is sweet. But candy is not sweet. The sugar is present in the candy that is sweet. Це подібно, як маленька дитина, вона 2 або 5 років, вона сприймає оточуючи світ, але вона знає, що десь щось є солодке, вона реагує на це солодке, але дійсно вона не знає, що це солодке є цукром. So it is like finding how the sweetness of that sugar entered into the candy or the dessert. The same way how that real self entered into the body and the mind needs to be discovered. Це подібно тому, як дізнатися, як дійсно цукор потрапляє у десерти або у цукерки. І подібно до цього ми вивчаємо, як позитивне мислення і доброта потрапляють до нашого тіла. We need a common sense for that inquiry, provided we are ready to do that. Нам дійсно потрібен здравий смисл для того, щоб це дізнатися, тому в протилежному випадку, чому б ми взагалі туди сунулися, ці знання. In order to do that, I need a humility, I need a calmness of the mind, I need a receptivity, I need a higher awareness. Щоб це зробити, мені потрібен високий рівень обізнаності, бути спокійним, щоб спокійно сприймати інформацію. And they are all absent in egoistic people. І якщо у людини дуже велике его, всі ці пункти відсутні. So that false eye covers, you have a different colors of the candy. Sugar has only one color. І це можна порівняти з тим, що у цукру є лише один колір, а от цукерка сама по собі, вона має декілька кольорів, тому що вона може презентувати різні прошарки. So we recognize that sweetness is because of the color by the kids, by the small boys. The same way we recognize my ego is the mainstay for my peace and happiness, and that will not work. І через ці реакції на прошарки, на колір цукерки, ми думаємо, що саме вони приносять відчуття сладості, коли ми їмо. Те ж саме відбувається і з нами, коли ми пізнаємо хибним чином самих себе, ми ставимо наше его всередину всього і думаємо, що воно є головним у досягненні щастя та спокою. So as a student of the Eastern Wisdom, we need not only that clarity, a common sense, a sincerity, and a humility, and always ready to change my behavior and attitude. Отже, будучи студентом східної мудрості, нам потрібна не лише чистота нашого мозку, не лише відчувати позитивні емоції один до одного та доброту та розуміння, а ще бути готовими до змін, які повинні бути у нашому розумінні світу і незалежності від ситуації, навіть якщо ситуація у нас негативна.
It is not me or someone else who says that you have an egoistic attitude. In Eastern wisdom, we define what is ego. What are the symptoms of ego? How you think, speak, and act, which indicates the ego. So once you understand these principles, you can apply in your life and you can realize, oh, it is because of the ego I am suffering. Отже, це не я, хто кажу, що у вас велике его, і через це у вас є певні проблеми у житті. У школі східної мудрості є певні принципи, які допомагають нам застосовувати набуті знання у наше життя, тим самим преподносячи та змінюючи його. My master used to say that once you are a friend to everyone, enemy to none, you have become a student of the Eastern wisdom. Один з вчителів школи східної мудрості сказав, що коли ви досягаєте такого становища, що ви з усіма друзі і у вас немає ворогів, ви стаєте студентом школи штилу. No, but other feels that I am enemy to them. Let it be. Але інші відчувають, що я для них ворог. Нехай так буде. You are a friend to everyone. It means your mind is calm and relaxed, receptive. Коли ви кажете, що ви друг кожному, це означає, що ваш мозок налаштований на сприйняття. Are you getting it? Ви це розумієте? So it is the false self which says 5 people are my good friends, 5 people are enemies, 10 people I will not talk to them. It is the activity of the false I. Отже, що означає хибне я або хибний опит? Це коли людина каже, що в мене лише 10 друзів, 10 ворогів, з 5 я не буду розмовляти, а з 10 в мене ще якісь ігнорування йдуть. Тобто це наше хибне сприйняття. Does the sugar says that don't put me into the cup, bring a big jar, there only I will stay. Отже, коли цукор каже, що не клади мене у чашку, а принеси велику банку, лише там я буду, лише я там залишусь, це у нас також іде робота з хибним я. Does the sugar say that don't put me into the lemon water? I will not interested in there. Чи каже цукор, не кладіть мене у лимонад, я дійсно буду погано смакувати там. You put the sugar anywhere, you put into the small jar, you put it into the big bottle, you put it into the lemon water, you put it into the candy, you can put it into the desert. Sugar always remains sweet, it does not change. А куди б ми не поклали цукор, а ми дійсно його кладемо багато страв чи багато різних напоїв, він не змінює свого смаку. Couple of people have started smiling. Деякі люди почали посміхатися. So that is the real self we have to find out. That is the journey of Eastern wisdom, including meditation. Оце дійсно те внутрішнє я, яке ми повинні знайти, і це та подорож, яку до нашого реального я, яку ми повинні здійснити. So like the sugar, you are put into an adverse situation, you are still happy. You are put into a favorable situation with the favorable people, you are happy. You wake up in the morning, you are happy. You sleep in the night, you are happy. Отже, подібно цукру, у вас ви потрапляєте у різні ситуації, ви все ж таки залишаєтесь щасливими. Подібно цукру, ви знайомитеся
Я маю на увазі, ви знайомитеся з різними людьми, і це не впливає ніяк на вас. Ви все ж таки залишаєтесь щасливими. Тобто тут супер порівнюється з тим інгредієнтом, який в жодному разі не змінює свого стану, як і нам радять не змінювати стану щастя. So once we have an indication that we are the real self that presents itself with the humility in adverse condition, and that presents itself with the peace and the joy in a favorable condition in your life. Отже, як тільки ви хоч раз відчуєте певний стан щастя і відчуєте себе у певній сприятливій ситуації для вас, буде бажання постійно перебувати у цьому стані. That is known as awakening and self-realization. І це не то, як ми прокидаємося у певній реалізації самих себе. Just take an example of the same sugar. You put the sugar into a salt, the sugar still remains the sweet. Is it not? Як приклад із цукром, чи якщо цукор покласти у певні розчини, все одно він не змінить свого смаку, він залишиться солодким. And what happens to us when we like someone? You are very good, I'm happy with you. When we dislike or hate someone, and then you feel I have a lot of stress in your life. І що відбувається з нами, коли нам хтось подобається, ми дуже добрі, ми показуємо себе з доброї точки зору, і ми когось, і нам хтось подобається. Але коли ми ненавидимо когось, то певні емоції оточують нас і так впливають на наше життя. We marry to be happy, and after a few years we divorce to be happy. Ми одружуємося, щоб бути щасливими, а потім через декілька років ми розлучаємося для того, щоб бути щасливими. We have already changed. We did not remain like a sugar who is sweet in all conditions. І в цій ситуації ми вже змінилися. Ми не є тим цукром, який залишає свій смак перманентно. Тобто в нас немає постійного відчуття щастя. So in the first case, I saw happiness in the marriage. So Eastern wisdom says, let us discover. Is the happiness in the marriage? Отже, в першому випадку нам потрібно дізнатися, чи є дійсно, ми хочемо знайти це щастя у шлюбі, чи воно є там дійсно, чи ні. Or just like take an example of a sugar, is the happiness, is the sweetness in the candy? No. That sugar must be present in the candy to taste like sweetness. Або приклад із цукеркою, чи є цукор у самій цукерці, ми не можемо це сказати, ми лише відчуваємо певний смак, який схований. So if I have a happiness inside, then I enter into marriage, happiness will always be there. Отже, якщо щастя присутнє всередині мене, я поділюся цим щастям у своєму шлюбі і буду щасливою. Are you getting it? Ви це розумієте? And then we find the happiness by divorce. Is the happiness in divorce? І потім ми знаходимо щастя у розлученні. Чи є якесь щастя у розлученні? I fought with someone, I stopped talking to him and her. You have to ask a question, is a happiness is present in stopping the talking or reacting or blaming? Отже, якщо ми з кимось боролися, якщо ми мається на увазі,
відчували негативні емоції. Чи може це нам привести до якісь відчуття щастя? На жаль, ні. Give me 3 benefits of blaming, complaining, getting upset with someone. I will stop teaching Eastern wisdom. Якщо ви мені запропонуєте 3 переваги того, що ми відчуваємо негативні емоції або жалімося, або я прийму вашу відповідь і перестану вчити тенденціям школи філінгу. And still we do it every day. І все, що ми робимо це кожного дня, не бачачи жодних переваг. So journey to the self-discovery is challenging. It demands a sincerity, a commitment, a common sense, understanding these principles and applying these principles in our daily life. Отже, подорож для пошуку дійсного самого себе, вона не є такою простою, але вона вимагає формування певних рис, навіть рис нашого характеру, щоб зрозуміти багато знань і застосувати у нашій щоденній практиці або житті. And this is 10,000 years old tradition. We have more than 3,000 masters. We have more than 3,000 texts. І це багатовікова традиція, яка сформувала 3,000 вчителів, які сформували певні вчення. It explains each and every behavior and attitude that we have. І це вчення пояснює кожну модель поведінки, яку ми маємо. Yesterday, this young guy whom I gave private lessons, he is around 32, and he was telling me that my dad called me on weekend. He said, "What are you doing?" So the young guy told his dad that he is meditating. So his parent told him that, "Oh, at this young age you are meditating. Come to me. I am drinking vodka. Let us have a couple of the drinks and enjoy." And he said no. Отже, вчора молодий чоловік, з яким в мене було приватне заняття, розповів мені певну історію. Йому зараз 32, і коли його батько зателефонував йому і запитав, що він робить на вихідних, то він сказав, що на вихідних це відбулося, він сказав, що я зараз медитую. І батько запитав, тобі зараз в такому віці ти вже медитуєш? Кидай справу, приходь до мене, ми вип'ємо алкогольного напоїв і розслабимося. Молодий чоловік сказав ні. And then he got frustrated because then his mind started thinking people of my age are always on the weekend in the bar or in a restaurant or in a dancing, and I'm not there. And then he asked me, am I doing something right or wrong? І після цієї розмови він відчував себе трошки розбитим, тому що його мозок відчув певні коливання, думаючи, що люди його віку на вихідних зазвичай розслабляються, проводячи час, можливо, в барах, можливо, в ресторанах, випиваючи. Тобто він втратив певну стійкість, і що він запитав, так це чи я щось роблю неправильно, або щось роблю я правильно. In these times of frustration, when the world is pressing you from outside, we need an assistant, we need a guidance from the teacher. У такі моменти розчарування, коли світ дійсно тисне на нас, нам потрібна та людина, яка б нам направляла, нам дійсно потрібно вчити. At times someone insulted you and you want to hit back. In those times you need the guidance of a teacher.
У ті часи, коли хтось вас образив і ви хочете відповісти цій людині, вам також потрібен вчитель, який би наставляв вас. And what the teacher does, teacher guides you through the principles already present for the last 10,000 years. І що робить вчитель? Він керує, направляє вашу поведінку, використовуючи ті принципи, які були створені 10 тисяч років тому. Are you understanding? Чи ви це розумієте? So this journey of the self-discovery is challenging, it demands sincerity, it demands commitment, it demands daily application. Ця подорож для пошуку дійсного себе, вона є непростою, вона потребує відданості, потребує денної практики, потребує чесності. So what we do as a teacher, we pick up those principles and systematically present to you. You are a good student, you are a receptive student, you contemplate and reflect, and you say, I commit myself to change. Отже, що ми, як вчителі, робимо з цими принципами? Ми їх беремо, збираємо і частково видаємо, порційно видаємо вам для вирішення певних проблематичних ситуацій. А що робите ви? Ви осознаєте, берете ці знання і осознаєте себе як гарним студентом, застосовуючи їх у житті. See the scientific approach. It is like a mirror. Mirror is clear, transparent, perfect. And you have a dusting on the mirror. You need not to do anything to the mirror. You have to remove the dust. Отже, давайте подивимося з наукової точки зору на дзеркало. Само собою, дзеркало є досить таким прозорим і ідеально ровним на поверхні. Але якщо на поверхні є пил, нам нічого безпосередньо з дзеркалом робити не потрібно. Нам потрібно щось робити із пилом. And that dust belongs to three categories, which I already explained. The impurities is first. Searching for imagined pleasure outside in the world is the second. Third is the ignorance. І ця природа цього пилу, вона складається або належить до тих трьох проблем, які ми сьогодні вже зазначали. Це відсутність чистоти нашого мозку, дуже велике бажання пізнати якихось задоволень цього світу та необізнаність. So our teachers help us how to remove that dust of impurity, dust of seeking imagined pleasure from outside, and then how to remove that ignorance step by step. І що робить вчитель? Він намагається вибудувати певну стратегію, як нам позбутися незнання, нечистоти нашого мозку та третьою проблемою, як пізнання задоволення у всьому світу. With that dust, you see into the mirror, you always see your false side. Дивлячись на себе через дзеркало, яке вкрите пилом, ми бачимо неправдивих себе. And you remove the dust, you always see your real life. А якщо ми приберемо пил, ми дійсно будемо бачити реальне наше відображення. That is the journey of the self-discovery, Eastern wisdom and meditation. Ось що означає подорож самопізнання школи східної мудрості та медитації. And normally, okay, let us practice meditation, listen to this weird guy, and your mind is already thinking of something else,
frustration inside. You feel that you are relaxed today in one session. You have continued to have a stress in the other session. That way, this journey of Eastern wisdom does not work in your life. І якщо ми будемо продовжувати думати, що ну нехай той хлопець порозмовляє, він нам щось порозказує, мені потрібна лише медитація, я помедитую, але в серці ми все ж таки лишаємо відчуття розгубленості, незадоволеності своїм життям, незадоволеності світом, жодних змін через це не відбувається у нашому житті, і тому через це так не працює. So teacher help us to understand all the negative and the positive emotions, negative and the positive thought, the cause of anxiety, cause of reaction, cause of anger, and it helps us to remove step by step all these impurities or the dust on the mirror, and once it is gone, we realize that we are the real self. Then you can move and enter into the world in peace and happiness in any situation, in any relationship, in any condition. Отже, яка головна роль вчителя? Це направляти студента, визначати певні причини нашого незадоволення, нашого гніву, нашої реакції на будь-які ситуації. І коли вчителю вдасться зробити так, що студент прибере з дзеркала пил і побачить дійсного самого себе, студент може йти щасливий, спокійний у світ, радіти цьому світові і радіти своєму життю у цьому світі. Again, I'm repeating the goal of the East. There are two goals of Eastern wisdom. Отже, знову я повторюю, що існує дві основні мети школи східної мудрості. One goal is end of all kinds of suffering. Перша мета – це закінчення всіх типів страждань. And the second goal is awakening to permanent peace and happiness. І друга мета – це прокинутися і бути готовим до постійного миру та щастя. So from the next week, we will start with that journey in a systematic and organized way. And I hope you will love to change. Отже, починаючи з наступного тижня, ми почнемо з вами нашу подорож систематично. І я так думаю, що вам це сподобається і ви відчуєте зміни. That is all. Namaste.